Відтепер своє професійне свято мають і сержанти-контрактники. Відповідний указ підписав міністр оборони України. З переходом армії на професійний рівень престиж цього військового звання з року в рік зростає. З коломийськими сержантами у день свята зустрічалися й наші журналісти. Як сказано в указі, це свято встановлене з метою підтримання та подальшого розвитку військових традицій, військово-патріотичного виховання, підвищення престижу проходження військової служби за контрактом, посадах сержантського та старшинського складу Збройних сил України. Погоджуються із формулюванням і самі військовослужбовців. Вони віддали багато років службі у армії. Зараз час, коли Збройні сили України реформуються і виконується державна програма розвитку Збройних сил України, то не тільки для мене, я думаю, для всіх Збройних сил України слово сержант набуває більшого значення, як колись. Бо колись сержанти, взагалі звання рядового сержантського складу було більшості тільки для строкової служби. Зараз військова служба за контрактом у нас виходить на перше місце, всі посади строкової служби заміняються контрактниками, і сержантам віддається більше уваги, більша відповідальність у частинах. І будемо надіятися, що в майбутньому, якщо справді виконується ця програма до кінця, то відповідні посади, відповідне становище будуть займати сержанти. Як для мене особисто, я горджуся цим, що я зараз є старшим сержантом, що маю таке звання. От у нас було недавно, що проходили в Києві збори іменно по контрактній службі, там були представники як зі Штатів, Франції, з Німеччини, вони показували, як в них проходить агітація, як вони набирають, яка в них оплата, які в них пільги. І ми, у нас зараз, в даний час, в Україні це відбувається так само. Ми переходимо, як формуємося, що на сьогоднішній день сержант – це буде ключове слово. Обидва сержанти розпочали свою військову кар'єру із строкової служби. Один з них, Сергій Сафатов, проходив її на Рівенщині. Інший, Руслан Сльоскін, на Поділлі. Після строкової кілька місяців відпочивали, а потім знову потягнуло до армії, згадують військові. У службу я починав, як і всі, більшість зараз зі строкової служби, яку проходив у Рівенській області, місто Сарни. На той час було зенітно-ракетні війська. Відслужив півтора року строкової служби, повернувся сюди, додому. І буквально за 3 місяці я вже призвався на військову службу за контрактом у військову частину до військово-повітряних сил. Це вона той час була на вулиці Форманова. Я почав службу строкову ще з Гайсіна, потім мене перевели сюди, в місто Коломия, де я вже на строковій службі отримав військове звання молодшого сержанта. Потім, відповідно, я отримав сержанта, старшого сержанта і так далі. Зараз потім звільнився з строкової служби, де через деякий час призвався на контрактну службу. Зі слів сержантів, престиж їхньої професії в армії з року в рік зростає. Тепер це звання є однією з ключових посад у Збройних силах України. Вони виконують ряд важливих функцій на всіх рівнях – від взводу до дивізії. Користуючись нагодою, обидва військові привітали колег з професійним святом. У цей день хочеться привітати всіх військовослужбовців служби за контрактом, всіх сержантів, молодших сержантів, старших сержантів, старшин. З професійним святом, це свято ми святкуємо в цьому році перший раз, бо в минулому році тільки восени вийшов наказ міністра оборони України про відзначення свята професійного сержанта. В цьому році перший раз, кожного року буде це свято, перша п'ятниця березня. Я думаю, що всі згідні з цим святом, що воно таке є, бо справді на даний час Збройним силам України в нас ставиться належний рівень, у них буде і підготовка. Я хочу привітати всіх сержантів, старшин, тих, хто служить, і тих, хто військово зобов'язаний з цим професійним днем. Хочу побажати вам здоров'я, щастя. Ті, хто бажають служити, будь ласка, приходьте до нас на військомат. Будемо підбирати вам посади і всього вам найкращого. А коломийські сержанти запрошують юнаків нашого міста та району йти на контрактну службу та отримувати відповідні звання і гарну заробітну плату. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Подія Інтика».